Друзі, привіт! Я Марина Мірзаєва, історикиня, і це проект «Мейкап історії». Сьогодні ми поговоримо про повстанський Великдень. Як святкували велике християнське свято у лавах УПА та підпіллі ОУН? У що вірили учасники українського визвольного руху? Як молилися і які традиції зберігали в умовах боротьби? Слухайте далі. Та перед тим, як ми почнемо, переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, поставили вподобайку та натиснули дзвіночок, щоб не пропустити наступні подкасти. Коли повстанська армія контролювала цілі села, а українське підпілля мало добре налагоджений зв'язок із місцевими священниками, коли український Червоний Хрест, яким здебільшого опікувалися дівчата, організовував свята, то, очевидно, Великдень відзначався якнайкраще. Українська молодь йшла разом із місцевими до церкви, усі освячували великодні кошики і сідали за великий стіл. Декому вдавалося ще побути з родиною. Підпільниця Ірина Тимочко-Христя згадує свій останній Великдень 1944-го у рідній хаті. «Я ще не знала тоді, що це мій останній Великдень з мамою і татом, з моїми дорогими братами і сестричками, що вже ніколи не повернуся до рідної хати і не побачу мого любого брата». Традиційні релігійні свята, такі як Різдво та Великдень, були для оунівців та упівців символічними. Вони порівнювали шлях України, мучеництво її народу із стражданнями Христа і вірили, що вона так само воскресне. Тому серед українців було популярне великодні привітання «Христос воскрес! Воскресне Україна!». Пишний повстанський Великдень на Перемищині у 1945 році згадує Марічка Савчин. Цитую. «Коли би ми прибрали зеленню, тризубом і портретами у вишитих рушниках, вкриті скатертинами столи вгиналися під пасками, шинками, ковбасами та всім іншим, що прийнято мати в нашім краю на Великдень. Недалеко від Колиби, на Галявині, вояки сотні спорядили вівтар, який дівчата прибрали вишивками і зеленню. Все печиво подарували нам довколишні селяни, а м'ясні вироби доставив надрайоновий господарник». Авторка цих спогадів стала свідком та учасницею гучного святкування Великодня двома сотнями УПА «Бурлаки» та «Ластівки». Насправді такі пишні відзначання були одинокі. Війна та умови підпільної боротьби потребували обачності та конспірації. І з роками свята у підпіллі ставали усе сумнішими. Повстанські ряди рідшали, на кожне наступне свято когось бракувало. І цей біль втрати накладався й на те, що радянська влада уже після Другої світової війни всеціло спрямувала свої сили на боротьбу з українським визвольним рухом. Уже не могли підпільники приходити до рідних домівок, у них або вже нікого не було – виселили, або ж і були, але під пильним наглядом окупаційних спецслужб. Сумний Великдень 1946 року на Закерзонні, у якому тривали виселенчі акції супроти українського населення, згадує Марія Лабунька Ірина. Цитую. «Не було зі мною ані Тетяни, ані Феськи. Я думала, щоби спокійно цей час пережити. З терену надходили тривожні вістки, і тому можна було сподіватися різного, бо при нагоді більших свят часто відбувалися ворожі акції. Так воно і сталося цим разом». Далі підпільниця згадує важкий бій для УПА з польським військом, у якому втратили курінного політвиховника командира Степового. Далі Ірина пише, цитую. «Десь під вечір'я з'явився підгірянка з хлібом і яйцями. Хтось сказав, що була і паска, принесли із села, але я її не виділа. Без жодних урочистостей брав собі кожен яйце і кусок хліба, та й думкою святкував свій власний Великдень». А вже через рік Великдень 1947 року на Закерзонні був аж ніяк не втішним, бо для українців розпочалася завершальна переселенча акція «Вісла». Тоді ж багато оунівців вже сиділо у польських тюрмах, згадує Катерина Вітко-Стах-Зозуля своє святкування Воскресіння Христа за ґратами. Цитую.
Сталося це перед великодніми святами. Місцеві польки отримали великі святкові пакунки. З українок не отримала жодна. Більшість з нас або не мали родин, або близькі та рідні були далеко, а часом і не знали, де ми. Була неділя, ми всі стояли на колінах і півголосом відправляли святу службу Божу. Раптом відчиняються двері, і до камери входить інспекція зі спеціального відділу. При появі такої високої тюремної влади треба було стояти струнко і звітувати. Та жодна з нас не поворухнулася. Молимося далі. Вони постояли кілька хвилин і пішли. А коли ми, скінчивши службу Божу, вставали, саме в цей момент двері відчинилися, і нам у камеру вилили кілька відер холодної води. Прозвучав наказ, щоб протягом 15 хвилин підлога була суха. У таких складних умовах українська молодь в УПА та підпіллі ОУН дотримувалася традицій святкування Великодня, як у добрий час серед близьких, у лісі та хатах добрих людей, так і у страшних умовах бойових дій, тюрмах і засланнях. Але вони вірили, і їхня віра перемогла. Читайте правильні книги, слухайте мудрих людей, і ніякий загарбник не посягне на найвищу цінність людини у 21 столітті – ваш розум і свідомість. З вами була Марина Мірзаєва, саунд-продюсер Михайло Адамчак. Підписуйтеся та поширюйте наш проект, а ми готуватимемо ще більше цікавих історичних тем для подкастів.